Малому плей-офф професіональної хокейної ліги бути. По закінченні регулярної частини українського чемпіонату сезон буде тривати для усієї вісімки команд учасниць змагань. Перша четвірка у складі «Сокола», «Донбаса», «Беркута» та «Компаньйона» розіграє п'єдестал пошани, а «Леви», «Акули», «Барси» та «Гайдамаки» визначать переможця у втішному турнірі. Генеральна дирекція ліги розробила спеціальну модель малого плей-офф в серії з двох ігор, де схрестять ключки 5-та і 8-та та 6-та і 7-та команди чемпіонату. Кожна команда прийматиме по одному матчу. В разі нічийного результату, за підсумками двох ігор, переможця буде визначено за кращою різницею закинутих шайб. Переможці пар зіграють свій фінал за 5-те місце. У п'ятницю наглядова рада ПХЛ письмово повідомила клуби про формат малого плей-офф, очікуючи від учасників побажань щодо логістики матчів. Після узгодження деталей буде складено графік турніру. Команда, яка приймає участь у чемпіонаті, вона отримує енну суму. Ця сума була озвучена початку чемпіонату 50 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, або у гривнях це 400 тисяч гривень за участь у чемпіонаті України. Ці кошти получать, я думаю, що це стимул для кожної команди все-таки, щоб вона отримала ці кошти. Зазначимо, що ідея грати втішний турнір не у всіх викликала позитивну реакцію. Деякі клуби були не проти відмовитися від боротьби, щоб зекономити на дорожніх та інших витратах. Звісно, хочеться, щоб поіграти. Ну, я слышав, що хочуть зробити дві ігри. Я вважаю, якщо робити, то вже робити до 4 побед, щоб було все як в нормальних лігах. Дві ігри, я вважаю, тоді нету сенсу робити. Я вам чесно скажу, от за ці нижні міста грати – просто безсмислена трата грошей. Це бідна Вінниця, яка мучається весь сезон. Білий Барс, у якого теж там не актив, все добре. Я думаю, що і в Харкові зараз не особо хочуть виділяти лишні средства, якщо вони збираються на наступний рік команду оставлять, якісь плани строять. Я думаю, що вони теж не особо хочуть гроші тратити. Поэтому, ну, лично я не бачу в цьому ніякого смисла. Плей-офф буде, тому що керівництво професіональної хокейної ліги і наглядова рада стояли, стоять і будуть стояти на принципі виконання регламенту проведення чемпіонату, тому що регламент – це закон для всіх команд.